Кузик вже у штрафному. Кузик відскакує м'яч до Кльобуса. Ще один навіс удар і забиває Десна на центр. Одразу вказує Паскал. Швидкий гол для Десни вже на 9-й хвилині цього поєдинку. І призвели до нього, як часто буває в останніх матчах, дуже активні дії Кузика в атаці Десни. Ну, забиває Пилип Бутківський, він так склався. Ледь не як гімнаст, адже подача була на достатньо низькому рівні, йому не треба було вистрибувати, йому скоріше треба було спіймати цей м'яч головою. От ось вони дії Кузика і Кльобас його навіз другим темпом, за Бутківським не встежили. Аж декілька захисників Десни. Кирило Петров трохи викинувся на м'яч і, мабуть, саме він мав контролювати цю подачу Кльобаса. А не лівий захисник Ємець у цьому епізоді. Ємцю то важко було з Бутківським впоратися, тим більше він був просто за його спиною.